І зараз у нас буде дуже особливе включення, особливе тому, що мова йтиметься про наших захисників і наших героїв, але про тих, які зараз не перебувають на підконтрольній Україні території, яких ми надзвичайно чекаємо вдома і віримо, що наша влада докладає всіх зусиль для того, аби їх повернути. Марина Ашифіна, дружина морпіха з Азовсталі, зараз з нами на зв'язку. Марино, ми вас вітаємо. Доброго дня. Марина, розкажіть нам про свого чоловіка, про те, як почався його шлях 24 лютого і як він опинився у Маріуполі на Азовсталі. Мій чоловік не з Азовсталі, а з заводу Ілліча. Угу, заводу Ілліча, перепрошую. Так, так. Так, з 24 лютого вони були неподалік від Маріуполя, а в перших числах березня було віддано наказ прийти до Маріуполя. І їх батальйон базувався на заводі імені Ілліча. Коли ви востаннє з ним розмовляли, як довго він перебував в Маріуполі, захищаючи місто? В Маріуполі вони були трошки більше місяця, а він зв'язок був 31 березня останній раз ним. Чи вдається вам зараз дізнатися, де він, що він, в якому він стані? Можливо, якісь державні наші інституції, ведучи перемовини з російською стороною, збирають цю інформацію і передають рідним та близьким? Ні, на жаль, з української сторони такого не відбувається. Все, що я узнала від української сторони, що він в реєстрі полонених. Є такий некий реєстр, але що це за реєстр, невідомо. Ось. Мені вдалося дізнатися, як справи мого чоловіка, трошки іншим шляхом. Що ви маєте на увазі? Я все перепробувала в Україні, починаючи від дзвінків на гарячі лінії, офіційні письма, і листи, і все таке. Я поїхала до Європи. Намагалася у Європі щось зробити, також виходила на міжнародні організації, на журналістів, взагалі на людей, які допомагали б мені з цими листами. І коли нічого не змінювалося у ситуації з моїм чоловіком, я приїхала у Донецьк. І тут дізналася про свого чоловіка, його місце знаходження та очікую з ним на зустріч. Так, давайте ще раз. Ви приїхали на непідконтрольну Україні територію. Це було небезпечно, хоча я розумію, чим ви керувалися. Так. Як ви проходили цю систему? Тому що, наскільки я розумію, в Донецьк все одно ти потрапляєш через фільтраційні табори, і невже оця сторона, яка на сьогоднішній день повністю представляє інтереси країни-агресора, вони так легко діляться із вами такою інформацією? Ні, ніяку фільтрацію я не проходила, тому що я заїжджала через Росію. Моя мати живе у Москві, я відвезла їй свого сина. Та через Москву, через Ростовську область я заїхала у Донецьк. Ніякої фільтрації я тут не проходила. Ага. Далі я зустрілась з одним своїм знайомим, і він порекомендував мені звернутися тут до омбудсмена Дар'ї Морозової. Я з нею розмовляла десь днів 10 тому. І мені так сказали, що намагатимуться допомогти. Марина, при всій повазі до вас і до вашого страшного горя, враховуючи, що чоловік зараз у полоні, але щоб розставити просто крапки над «і». Незважаючи на те, що Російська Федерація напала на Україну, ви відвезли свою дитину до Москви і зараз тримаєте зв'язок з псевдопредставниками влади, яка окупаційна на наших територіях в Донецьку. Чи нічого вам тут не здається, що є якісь малесенькі протиріччя? Так, є протиріччя, але життя свого чоловіка мені важливіше за протиріччя. Ну, якщо мені не змогла допомогти моя країна, ну, а що мені робити? Чоловік вже, 4 місяці там, майже 4 місяці. От що мені робити, якщо у нього навіть немає офіційного статусу полоненого?
Ну, давайте так. Все може бути зі сторони окупаційної влади. Ми бачили, на які підступні речі вони можуть йти. От вони вам завтра скажуть: Марино, ти же хочеш, щоб твій чоловік от просто зараз на твоїх очах вийшов з цієї колонії. А давайте запишеш відео, де ти розкажеш про те, що насправді це Україна сама себе обстрілює, це Україна кинула по пологовому будинку у Маріуполі ракети і так далі. То виходить, що ви і на такі речі зможете піти, тому що це ваш чоловік. Я просто хочу зрозуміти, де оця межа, ну, знаєте, як внутрішнього компромісу вашої боротьби. Ну, тут мені такого не пропонували, насправді. Ну, це поки що. І всі люди, вони будуть розуміти, що якщо я буду це казати, це буде неправда. Тому що мене там не було, я не бачила, хто там скидав які бомби. І буде всім зрозуміло, що мені це, ну, казали говорити, ну, на що воно їм треба. Ну, тут же історія просто в тому, як це маніпулятивно будуть використовувати. Це ми зараз з вами спілкуємося наживо в прямому ефірі, і ви можете бути впевненими, що ми не будемо займатися монтажем і перекручувати ваші слова. Те, що стосується якраз окупаційної влади, російської влади, ворогів, то це інша історія. Але я так, мабуть, скажу, да, ми не маємо жодного морального права давати оцінку вашим діям. Ми єдине, що просимо вас пам'ятати, що є межа про те, коли от є національні інтереси, да, державні. В нас все ж таки війна, і коли ви йдете по допомогу до ворога, то ви маєте знати, що частково ви все ж таки стаєте на його сторону. Я більш ніж переконана, і ми бачимо, що зараз відбуваються обміни, що українська влада, вона бореться і бореться за вашого чоловіка. Просто для Росії він не заручник, він зброя, яку хочуть використати проти нас. І от головне, щоб ви теж не стали цією зброєю. Я бажаю, щоб ваша історія, вона мала хеппі-енд. Дякуємо, Марина. Марина Ашифіна, дружина Морпіха, який зараз знаходиться у полоні.